Свято здоров'я задля профілактики і боротьби з раком грудей. Уперше такі заходи проводяться у театрі. Приєднатися до всеукраїнської жіночої єврейської організації, яка проводить компанію вже 14-й рік поспіль, вирішили в Одеській мускомедії. Родзинкою став фотопроєкт вінницької художниці. Це 10 картин з жінками від 27 до 75 років, які подолали рак молочної залози. У холі театру експозиція виставлена до 24 жовтня включно. Під гаслом «Я обираю життя», ти, активісти та театрали заохочують жінок своєчасно проходити мамографію та стежити за своїм здоров'ям загалом. Очень часто женщины боятся слышать об этом заболевании. Они отгоняют от себя мысль, что болезнь может случиться с ними. И поэтому мы хотели наши мероприятия сделать позитивными, красивыми, праздничными. Мы говорим не о болезни, а о здоровье. Это не приговор. Это заболевание, которое при выявлении в ранней стадии позволяет врачам успешно с этим заболеванием бороться. Проблема в том заключается, чтобы это заболевание было своевременно выявлено, определена тактика лечения, которая позволит провести радикальное лечение, которое направлено на то, чтобы избавить женщину от этого коварного заболевания. Також лікарі нагадують, в Одесі можна зробити безкоштовне мамографічне обстеження. УЗД молочної залози роблять у кожній клініці міста. Відзначимо, арт-марафон до Всесвітнього тижня профілактики та боротьби з раком грудей також відбувається у Хмельницькому, Рівному та Дніпрі. Обязаний осматривати молочну железу.